Так, стосовно камери, шановні. Да. Відповідні зміни до ЦПК ще не були внесені стосовно вільного фіксування. Ваша честь, я керуюсь статтею 11, часть 3. Кругом це працює. Ну, не були відповідні зміни внесені. Ну, я ознайомився з законом. Стаття 11. От я її розпечатав. Я знав, що ви це питання задасте. Суд зараз вам зробив прогнози статтю. Подождите, включаю. Зараз, подождите, поки. Включаю. Так, продовжуємо судовий розгляд цивільної справи. До судового засідання з'явилось. Так. Представник позивача заповісним позовом. Другий представник у нас не з'явився судового засідання. З'явилося на передачі заповісним позовом та її представники.